Вітаю. Завершилося ранкове пленарне засідання Верховної Ради, і традиційно в цей час ми розпочинаємо брифінги народних депутатів. Зараз я запрошую до слова народного депутата України Віктора Кривенка з членами політичної ради Народного руху України. Прошу вас. Доброго дня. Віктор Кривенко, голова Народного руху України з частиною нашої рухівської політради. Тут є як рухівці, які з 79-го року виборювали українську незалежність, так і рухівці, які долучилися нещодавно. І це той зв'язок поколінь, який справді змінить Україну, коли ми здобудемо владу і будемо мати представництво від Верховної Ради до найменшого села. Сьогодні 900 рухівців приїхали до Києва. Я хочу їм подякувати, що змогли в робочий день аж 900 осіб доїхати до Києва і прийняли участь в загальноукраїнській акції зміни виборчої системи, з вимогами зміни виборчої системи. Це основна реформа, яку обіцяли на Майдані, яку обіцяли, коли балотувалися у Верховну Раду, яку закріпили в коаліційній угоді. І влада збрехала. Вона не збирається цього робити. Тому що мажоритарники є дуже зручними для будь-якої влади. То вони служили Януковичу, потім вони служать Порошенку. Ми бачимо ситуацію, і будуть служити, наприклад, якщо виграє там Тимошенко чи хтось ще виграє. От будь-хто з фаворитів не хоче змінювати виборчу систему. Ми бачили сьогодні, що від тих людей, хто мають найвищі рейтинги, не було людей на мітингу. Загалом, на мою думку, понад 5 тисяч українців зібралися в робочий день з вимогами до Верховної Ради виконувати свої обіцянки. Найбільших партій, найрейтинговіших вони проігнорували, тому що їм треба зберегти той механізм. Коли в тебе є прокурор, коли в тебе є міліціонер, в тебе є голова районної обласної адміністрації, ти можеш на конкретному окрузі купити, залякати, сфальшувати, дати доручення лікарям, вчителям, там, в сфері культури, і протягти того, що тобі треба. Сьогодні я не виступав з усією програмою Народного руху з трибуни на Майдані. Я говорив, що ті люди, які сюди приїхали, це найкращі люди України. От, багато хороших не приїхали, але найактивніші в своїх партіях, які змогли приїхати. І, будь ласка, займіться просвітою. Тому що нам необхідно сформувати чіткий тиск суспільства на владу, і для цього треба, щоб люди розуміли, чому необхідна зміна виборчої системи. І нам необхідна підтримка міжнародних партнерів. Міжнародні партнери дуже велику увагу звертають саме на те, які настрої в населення. Вони постійно роблять соціологічні заміри, і коли суспільство буде 100%, 80% цього вимагати, вони це поставлять і в свої вимоги до влади. Рік тому підтримка відкритих списків була дуже незначною. Сьогодні, по дослідженням, може 41% українців вимагають зміну виборчої системи. Я говорив сьогодні з людьми про те, що треба пояснити людям, що їхній голос важливий. Коли половина не ходить на вибори, а половина з тих, хто прийшли, голосують за гречку, то потім всі 100% чимось невдоволені. Я говорив про те, що голос важливий, бо якби він був неважливий, те, що їм вбивають олігархи, телеканали, щоб тільки вони не прийшли на вибори і сиділи в себе на печі. Якби їх голос був неважливий, ніхто б не платив мільйони доларів за білборди, за телевізійні канали не боролися б, щоб тільки людям в голову свої ідеї через свою рекламу, через брехню всовувати. Голос важливий. Ходіть голосувати. Голос важливий ще і для того, щоб ви відчували себе справжньою людиною. Я говорив сьогодні, що українці, і постійно говорю, українці сотнями років, мільйонами гинули за волю. Воля – це можливість обирати свою владу. Не мати генерал-губернатора зі Сходу чи з Заходу, а мати свою владу. І у вас є воля, і ви нею не користаєтеся. Як тоді ви можете поважати воїнів на Сході, які воюють, їхніх родичів, які, не доведи Боже, залишилися сиротами, їхніх мам, які втратили дітей, коли ви не ходите голосувати, вони воюють за волю. Можна легко, як дехто каже, там, ми за мир, от, тільки не кажуть, що вони виступають за мир як наслідок поразки. Отримати генерал-губернатора, там, чергового Януковича, тільки вже такими прямими повноваженнями, і спокійно далі животіти в рабстві. І тоді можна на вибори не ходити. А коли є можливість, і люди не ходять, треба ходити. Друге, про підкуп. Я наводив приклад, як я виступав на Вінниччині,
І одна жіночка після мого виступу, де я розповідав, що якщо ви навіть прийняли рішення взяти ці гроші, бо вони у вас перед цим їх вкрали, от куди ви ці гроші спрямуєте, там, чи на то, чи на те, щоб сім'я ваша вижила. От, але принципово за того, хто дав гроші, не голосуйте. Принципово не голосуйте. От, тому що він планує далі красти і для себе робить індульгенцію, щоб не посадили те, що він вкрав раніше. Вона підійшла і каже: «Синок, що я в церкву ходжу, я совіслова, я 200 гривень взяла, як і за нього не проголосую». Тому закликаю вас всіх, і Народний рух України, як партія, яка здобула українську державу, як партія дисидентів, партія борців, які з 30 років до повалення Радянського Союзу, мінімум, вони воювали на чолі із В'ячеславом Максимовичем Чорноволом, і з іншими нашими провідниками. От закликаємо вас бути активними, вимагати зміни виборчої реформи, готуватися до виборів, шукати своїх кандидатів. Найкращих ми готові обрати в лави Народного руху, щоб вони балотувалися від нас. У нас 25 тисяч членів партії по всій Україні є. У нас є наші голови об'єднаних територіальних громад, наші міські голови, сотні депутатів по Україні. І приходьте і беріться до влади. І зараз для того, щоб нам вдалося перемогти олігархів, вдалося перемогти цих місцевих князьків, які доводять людей до зубожіння, а потім скуповують по 500 гривень за голос, нам необхідно добитися зміни виборчої системи. І так само подивіться, хто буде проти неї виступати, хто буде не голосувати, хто буде саботувати. Ніколи за цих людей більше не голосуйте, тому що вони вам вже збрехали, бо всі обіцяли цю реформу. Дякую вам. У нас сьогодні ще буде засідання центрального проводу, тому що всі керівники Народного руху, голови обласних організацій з'їхалися до Києва. Ми приймемо відповідні рішення і звернення до президента, і до прем'єр-міністра, і до голови Верховної Ради сприяти цьому процесу, і до керівників фракцій. І я вірю, що ми повинні зробити все і зробимо все, щоб досягти цієї реформи, цієї зміни. І дякую всім українцям, які сьогодні прийшли під Верховну Раду в робочий день підтримати. Дякую. Слава Україні! Героям слава!